Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На виборчій дільниці номер 610936, яка діє в геріатричному будинку в селі Петриків Тернопільського району, не вистачило 30 виборчих бюлетенів. Дев'яносточотирирічна Мирослава Жминда, яка не пропустила жодних виборів, сьогодні голосувала у свій день народження. Тернополянин Олександр Башта, який був у списку людей, що не можуть пересуватися самостійно, проголосував на дільниці. Міграційні відділи Тернопільщини видали 19 ID-карток людям, які не мали документів, щоб проголосувати. Через годину в Україні мають закритися усі виборчі округи та дільниці. Тоді будуть результати активності голосування. Попередньо на 15-ту годину на Тернопільщині проголосували понад 40% виборців. Це 330 156 осіб. Результати голосування по округах були такими. У 163-му окрузі з центром в Тернополі проголосували понад 71 тисяча виборців. У 164-му окрузі з центром у Збаражі проголосували більше 66 тисяч осіб. У 165-му окрузі з центром у Бережанах проголосували майже 71 тисяча виборців. У 166-му виборчому окрузі з центром в Теребовлі проголосували понад 65 тисяч. У 167-му окрузі з центром в Чорткові проголосували більше 56 тисяч осіб. Всього можуть голосувати на Тернопільщині понад 813 тисяч осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 тисяч. В області діє 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах. В Україні активність виборців на 16-ту годину 45,25%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Голосувати в Україні можуть 30 мільйонів 300 тисяч виборців. 31 березня у першому турі проголосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 тисяч, 888 виборчих дільниць. На виборчій дільниці в Петриківському геріатричному будинку, що в Тернопільському районі, не вистачає 30 бюлетенів. Це дільниця номер 610936 виборчого округу номер 165. Про це новинам повідомила представниця громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. У списку виборців на цій дільниці 158 осіб. Голова цієї комісії Володимир Васильцо телефоном повідомив, що проголосували ще о 15-й годині 128 осіб. Також, за його словами, про нестачу бюлетенів він повідомляв голову окружної виборчої комісії номер 165 ще в день видачі 18 квітня. Там на сьогодні зареєстровано 158 виборців. Як ви розумієте, це інтернат, це закритого типу фактично установа, і там голосують 100% виборців. Це старші люди, для яких вибори – це свято. І вони стараються, це є подія, вони долучені до життя держави, вони відчувають себе затребувані, навіть якщо можуть хоч якось пересуватися, вони приходять, спускаються в дільницю, голосують, якщо вони не можуть цього робити, вони голосують в своїх палатах. 158 виборців, 128 бюлетенів. Годину тому вже всі бюлетені були використані, а 30 виборців ще не проголосували. З головою окружної виборчої комісії Ольгою Лучко зв'язатися нам не вдалося. Секретар цієї комісії Руслан Тріль сказав, що про нестачу бюлетенів на дільниці, що діє в Петриківському геріатричному будинку, він не знає. 14 повідомлень про порушення під час виборів отримали поліцейські на Тернопільщині. 4 адміністративних – це фотографування бюлетенів. Інші – це не включення в списки виборців, білборди з агітацією. Також у Шумському районі був напад на поліцейського. Сталося це близько 18-ї години, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. У Шумському районі на одній з дільничних виборчих комісій був напад на поліцейського. Легкі тілесні ушкодження, поліцейський здоровий, має незначні тілесні ушкодження. П'яна людина, чоловік, прийшов на комісію, почав скандал. Голова комісії покликала поліцейського, він зненацька його декілька разів вдарив. Поліцейський дав відсіч, однак не покидав виборчу дільницю. Зараз ми шукаємо цього правопорушника.
Порушень виборчого процесу представники Центру суспільних досліджень «Поліс» в Тернополі не зафіксували, повідомив директор цього центру Ігор Процик. За його словами, від 7-ї години ранку вони перевіряли 85 дільниць міста на порушення. Як відбувався цей процес, Анастасія Чечко розповість. Від 7.15 представники Тернопільського центру суспільних досліджень «Поліс» зафіксували на дільницях лише процедурні порушення. Більшість із них, за словами директора цього центру Ігоря Процика, стосуються недостатньої кількості переносних або стаціонарних скриньок. Таке порушення він зафіксував і у 121-й дільниці, що у 5-й школі. На дільниці номер 611-121 зареєстровано 1599 виборців, з них 13, які голосують вдома. За словами Ігоря Процика, при такій кількості виборців у дільниці повинно бути 3 переносних скриньки. На цій дільниці під час першого і другого туру президентських виборів зареєстрована одна. Процедурні порушення, вони, скажімо так, не впливають на сам хід голосування, але вони є процедурними, і це говорить про рівень підготовки керівного складу і членів дільничної виборчої комісії. За словами голови дільничної комісії номер 611-121 Ольги Дереш, однієї переносної скриньки їм вистачило. Звичайно, що по закону їх мало би бути дві. На даний час нам так виділила міська рада, тільки одну переносну скриньку. Однієї скриньки для 13 виборців, які голосують на дому, повністю вистачає. На дільниці номер 611-109, що у 6-й школі, Ігор Процик зафіксував недостатню кількість стаціонарних скриньок. Їх повинно бути 4, є 3. Така ж ситуація була і під час першого туру виборів. Стаціонарних скриньок у вас 3, але відповідно у вас велика виборча дільниця має бути, тобто не менше 4. Завтра можна звернутися до керівника даного закладу, щоб відповідно він передбачив це на наступні вибори. Так, тому що сьогодні вже змінити практично нічого неможливо. Голова цієї дільниці Микола Федоров ситуацію прокоментував так. Кількість, хоча вона і є порушенням, але вона не може привести до якихось неточностей чи порушення прав виборців. Ось, звичайно, що це не є виправданням, і ми будемо звертатися. На дільниці номер 611-097, що в економічному університеті, під час першого туру президентських виборів була одна переносна скринька замість 3 передбачених законом про вибори. У другому турі ситуацію виправили. Минулого разу я не була на цій дільниці головою, я взагалі не була на цій дільниці. Але я дізналася, що були тут проблеми, такі як з скриньками, знала, що були проблеми з кабінками, що їх 5, а не 6. Тобто я повідомила про те, що мені потрібно ще 2 переносні скриньки. Як бачите, їх мені дали. Але з кабінками мені сказали, що їх просто нема куди поставити. Тоді вони будуть дуже вузькі і людям буде незручно просто заходити в кабінки. Міську раду зверталась. Так, це вони відповідальні за це. За словами Ігоря Процика, представники центру перевірятимуть дільниці до 20-ї години. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини. Тернопільський центр суспільних досліджень «Поліс» створено у 2018 році, каже директор та співзасновник Ігор Процик. За його словами, представники центру моніторять виборчий процес, а також аналізують впровадження національних реформ на місцевому рівні. Понад 100 виборців у Тернополі, які не знайшли себе в списку виборців під час попереднього туру президентських виборів, сьогодні вперше голосують. Одна із них – Тамара Вощило. Дівчині 21 рік, і це її перше волевиявлення. Це Тамара Вощило. Вона уперше йде на вибори. Голосує на дільниці номер 611-161. Добрий день. Добрий день. Звіряємо дані з паспортом. Людина розписується і записуємо в контрольному талоні. Прошу вам талончик і проголосуйте, за кого ви вибираєте. 5А, а ви дивитесь на 5. Рада подала все одно, а ми там вже цей такий аналіз не ведемо. Я дуже серйозно віднеслася до голосування, тому що це мій перший вибір, і я вважаю, що кожен голос – це майбутнє нашої країни. Зі своїм кандидатом я визначилася ще перед першим туром. Я дуже рада, що мій кандидат пройшов також у другий тур, і свій голос я віддала за нього. Я свій вибір робила сама на основі програм і на основі того, чи я довіряю даному кандидату, чи ні. Це кадри, зняті 11 квітня. У цей день Тамара Вощило реєструвалася у відділі ведення Державного реєстру виборців, оскільки під час попереднього туру виборів її даних у реєстрі не було.
Ми перевіряли її в базі, чи дійсно її немає. Її немає, вона пише заяву на включення, де вказуються свої дані. Під номером саме вона буде в списку на своїй дільниці за своєю адресою. Назва вулиці, номер будинку і номер квартири. Там де крапочка. Писати слово. Чому мене в списках не було, я справді не знаю. Можливо, тому що я мала голосувати в перший раз, і через це мене в списки не внесли. Я це помітила ще раніше, перед першими виборами, перед першим туром. І, на жаль, я не встигла податися в списки виборців, тому що вже було запізно. Є багато різних випадків. Один з них, коли виповнюється 18 років, можливо, не подані до реєстру. Можливо, не подали раніше ЖЕКи чи ОСББ, які мали це надати. На 18-ту годину на дільниці номер 611-161 проголосували 1184 виборці із 2347, каже голова дільничної виборчої комісії Петро Кидалюк. Бюлетенів, точніше, 2368, виборців 2340. Додаткові бюлетені у нас є, якщо хтось зіпсував бюлетень, відповідно видається додатковий бюлетень. На 18-ту годину, каже Петро Кидалюк, порушень виборчого процесу на дільниці не було. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. Залишається менше години до закриття виборчих дільниць. Наша кореспондентка зараз знаходиться на дільниці номер 61-11-12. Вона діє на вулиці Коперника в Тернополі в приміщенні Української гімназії імені Івана Франка. Анжело, розкажіть, скільки виборців проголосували на цій дільниці станом на цю годину і чи немає порушень? Щойно я поспілкувалася з головою дільничної виборчої комісії Олегом Хмелівським. Він повідомив, що на дільниці зареєстровано 1877 виборців. З них 18-ро зголосилися проголосувати на дому, 14-ро цим правом вже скористалися. Активність виборців на цю годину близько 62%. Це 1155 осіб, які вже віддали свій голос за одного з кандидатів. Жодних порушень чи скарг на дільниці зафіксовано не було. Зазначу лише, що тут працювало 9 спостерігачів, зокрема зі США, Канади та Молдови. У мене все. Дякую, Анжело. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Анжела Шова з виборчої дільниці номер 61-11-12. Дві години тому на цій дільниці була така ситуація. На 17-ту годину проголосували 1038 виборців, це становить більше 55%. Проголосували зі скринькою НСП. У нас було 18 чоловік, 14 проголосували. На дільниці порушень немає, скарг немає. О 17-й годині на дільниці номер 611-112 була спостерігач від посольства США в Україні Лейла Менделовічі. Чи зафіксувала порушення, вона не коментувала. Сказала, що посольство США в Україні разом з іншими організаціями, які зареєстровані для виборів в Україні, хочуть сприяти у проведенні прозорих, демократичних, вільних виборів в Україні. За словами члена дільничної виборчої комісії Ольги Адамів, найстаршим виборцям, які голосують на цій дільниці, понад 90 років. У нас на дільниці було два виборці, яким вже поза 90 років. Це дві жінки, для яких вибори – це не просто, а дуже велике свято. І вони не хотіли голосувати вдома, а прийшли сюди. Прийшли за допомогою своїх внуків зробити свій вибір тут. Вони могли звернутися до лікаря, взяти довідки і попросити, щоб їм дали можливість проголосувати вдома. Але цього не зробили, бо хотіли побувати на дільниці, бо сказали, що це, можливо, останній раз їхні вибори в житті, і вони хочуть самі зробити цей вибір. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини. На дільниці номер 610907 у селі Великий Гаї Тернопільського району на дому проголосували 40 виборців. 9 з них – це особа віком від 90 до 95 років. У списку виборців серед довгожителів Мирослава Жминда. З нею спілкувалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Члени дільничної виборчої комісії йдуть до будинку на вулиці Галицькій, 64 у Великих Гаях. Тут мешкає Мирослава Жминда. Жінка голосує на дому. Сьогодні їй виповнилося 94. Прошу заходити, доброго дня. Слава Ісусу Христу! Член дільничної виборчої комісії Наталія Захарко вносить дані у списки виборців та вручає Мирославі Жминді бюлетень для голосування. За кращого, щоб він дбав про молодь і про старих людей,
про робочих, щоб попідносив пенсії, щоб підніс зарплати людям, щоб діти жили наші кращими. Дай Боже, щоб зробив все для народу, для слави Україні. Мирослава Жминда розповідає, вперше голосувала 8 лютого 1946 року. Тоді обирали кандидатів до Тернопільської обласної ради. Ну, я тоді була перший раз голосувала. Я була тоді в виборчій дільниці, бо я працювала в сільській раді фінагенткою. І навіть і голосів, тому що тоді район наш був в Миколинцях, то ще відвозила тоді ті голоси в Миколинці, і там ми ще рахували. Членом дільничної виборчої комісії Мирослава Жминда була 5 разів. Вона не пропустила жодних виборів. Каже, сьогодні сама збиралася йти на виборчу дільницю до клубу та підвело самопочуття. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. У Тернополі 880 осіб зареєструвалися як ті, хто не може пересуватися самостійно. До цих виборців мають прийти члени дільничних виборчих комісій за місцем реєстрації зі скриньками для голосування. Виборець з інвалідністю Олександр Башта був у списку людей, які не можуть пересуватися самостійно. Він приїхав проголосувати на виборчу дільницю. Дружина Ірина, інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Василь Колісник і поліцейський Петро Мороз допомагають Олександру Башті заїхати в приміщення виборчої дільниці. Олександр Башта просить голову дільничної виборчої комісії Ярославу Вереницю викреслити його списку тих, хто не може пересуватися самостійно. Ви мусите йти в відділ реєстрації, написати заяву, що ви не хочете. Оскільки Олександр Башта знаходиться в списку тих, хто не може пересуватися самостійно, та заяву на відмову від голосування вдома він не написав, члени комісії надали йому перенесну скриньку. Хочу бути, як всі, хочу туди кидати. Так неправильно. Я весь час. Скільки я себе пам'ятаю, а я на візку вже 28 років, я весь час сам приїжджаю. Це, знаєте, такий процес соціалізації. Єдине, що вони ніяк не можуть мене викрити з списків, що чомусь вважають, що от якщо я на візку, то я обов'язково маю бути десь там в списку, де маю прийти за тою скриночкою, а я весь час приїжджаю. На дільниці номер 611-093 зареєстровано 2207 виборців. 13 людей не можуть пересуватися самостійно. Секретар дільничної виборчої комісії Людмила Кардинал розповідає, як вони голосують. Ми спеціально зробили цю більшу кабінку номер 1. Бачите, ці вущі, а ця більша. Тобто, якщо людина чи на інвалідному візку, чи, можливо, їй важко пересуватися, ця кабінка номер 1, ми рекомендуємо туди. Якщо є з ним родичі, то вони йому допомагають. От, ми можемо просто показати, де кабінка знаходиться, а остальні то тільки хто присутній з ним. Члени виборчої дільниці не мають права втручатись. Координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповіла, як відповідно до законодавства голосують люди з інвалідністю. Виборці, які не можуть самостійно пересуватися з певних причин або за станом здоров'я, вони є включені в списку виборців з приміткою НСП. Тобто вони не можуть самостійно пересуватися і їм голосування забезпечено за місцем перебування. Виборці, які, наприклад, можуть самостійно дістатися виборчої дільниці, але в них є проблеми з зором або інші якісь проблеми зі здоров'ям, вони можуть з дозволу членів комісії попросити, щоб інший виборець міг їм допомогти здійснити своє волевиявлення. Спостерігачів від громадських організацій та політичних партій у другому турі виборів президента України немає. О 15:00 на дільницю прийшли двоє спостерігачів від ОБСЄ із перекладачем. Представлятися та коментувати ситуацію вони відмовились. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. До 20-ї години в області працюють відділи міграційної служби. Люди, які зараз не мають власних документів, що засвідчують їхню особу, можуть отримати ID-картку, щоб проголосувати. На цю годину працівники служби на Тернопільщині видали 19 таких карток. Це Тернопільське міське відділення управління Державної міграційної служби України в області. Тернополянка Тетяна Сисоєва приїхала з Італії, щоб проголосувати. Про те, що сьогодні видають ID-картки, дізналась на дільниці і одразу прийшла отримати. Я прийшла проголосувати, хотіла проконсультуватися, чи можу я це зробити за кордонним паспортом. Мені пояснили, що ні, але так як працює сьогодні паспортний стіл, що я можу забрати сьогодні. В принципі, я зараз можу повернутися вже і проголосувати вже за ID.
Сьогодні у Тернопільському міському відділенні міграційної служби України в області видали дві ID-картки. Із 135, розповідає провідний спеціаліст Наталія Нечай. Відвідуваність сьогодні на отримання ID-картки низька порівняно з 31 числом. Паспорт громадянина у формі ID-картки подає багато людей, але, на жаль, отримати не можуть всі, тому що більшість людей, мабуть, знаходиться все-таки за кордоном. Ми повідомляли про робочий графік і в неділю до 8 години вечора. Працюватиме Тернопільський міський відділ Державної міграційної служби в області сьогодні до 20-ї години. До цієї години працюватимуть відділення міграційної служби в усіх районах області, розповідає заступник начальника управління Державної міграційної служби України в області Іван Чубатий. Станом на 20 число нашими підрозділами було видано 766 документів у формі ID-картки. Минулого туру у нас був залишок, скажімо, неотриманих десь в межах 1000 планків документів, то станом на сьогодні 842. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. 31 березня під час першого туру голосування в підрозділах міграційної служби області видали близько 200 ID-карток та 30 в Тернопільському міському відділенні. Це вся інформація на сьогодні. Про завершення виборчого процесу, порушення та активність виборців ви можете стежити на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Далі в ефірі тема дня. Залишайтеся з UA Тернопіль у день виборів.